Друзі, після цього сюжету до нас долучилася в гості психолог Юлія Халевич. І одразу хотілося запитати, пролунала фраза у сюжеті, що не в усіх присутній материнський інстинкт. Наскільки це правда? І чи приходять до вас такими проблемами, що жінки не відчувають якогось взаємозв'язку з своїми дітьми? Взагалі, доброго дня. Доброго ранку, так. Доброго ранку, приємно вас вітати тут. Звичайно, що питання материнства складне. І якщо материнство проходить, скажімо так, неплановане, да, відбувається непланована вагітність, немає міцного взаємозв'язку між батьками, можуть виникати труднощі у прийнятті дитини і, власне, на фоні прийняття матері себе, як жінки себе як матері. Але за 9 місяців, мені здається, що кожна жінка вже звикає до того, що всередині дитинка, що вона з'явиться на світ. Це не показник? Взагалі вагітність – це завжди стрес. І якщо немає, жінка не має належної підтримки з боку сім'ї, то і дитина сприймається як загроза безпеці жінки, то зрозуміло, що коли йде безпека особистості, то дитина сприймається як загроза, то цей материнський інстинкт набагато складніше формується. А також хочеться запитати, післяродова депресія, вона виникає, але не в усіх. Від чого це залежить? Від того самого взаємозв'язку, чи все-таки є інші фактори, які впливають на це? Звичайно, варто враховувати інші фактори, тобто стан матері, да, наскільки вона була, скажімо так, в ресурсі, в психологічному ресурсі, в фізичному ресурсі. Якщо у неї були якісь проблеми, то народження дитини як таке, як глобальний стрес для жінки, так, то зрозуміло, що він загострює ці всі питання. І на фоні виснаженості, які пов'язані з першими місяцями після народження дитини, всі оці проблеми виходять на яв. А в зв'язку з пандемією, наскільки змінився потік пацієнтів і що найчастіше вони приносять до вас? Які проблеми вони хочуть з вами обговорити і що найчастіше турбує пересічного українця? Ви знаєте, проблеми, мені здається, вічні. Батьки і діти. Так. Як налагодити комунікацію? У зв'язку з ковідом і нашою такою масовою ізоляцією, при тому, що в нас є дистанційне навчання зараз, загострюються ці проблеми, певні проблеми виходять на яв. І якщо у дитини були труднощі з навчанням, і батьки цього не помічали, то тепер вони стають помітними, і батьки з цим звертаються все частіше. І в батьків стає ще більше претензій до того, як все відбувається, як взагалі організований цей процес виховання і освіти. Дивіться, повертаючись до цього сюжету, все ж таки найчастіше материнський інстинкт такий у матері, звичайно, має бути так. Тут, у цьому випадку, батько більш такий, він ближче до дитини. Як часто буває таке, наскільки я знаю, батьки все ж у них цей інстинкт батьківства менш розвинений, ніж у жінок. Насправді, мені здається, що це все виходить із родини. З якої родини виходить? Вийшов батько, з якої родини виходить мати. І який рівень стосунків був у цій родині, який рівень турботи був. І з моєї практики зустрічаються такі випадки, дійсно, коли батько переймає на себе всі обов'язки і батька, і матері. При цьому мати відсторонюється і знаходить якісь інші стосунки. Можливо, вона просто вичерпалась, можливо, вона знайшла підтримки свого часу. Але це більше рідкість, більше як це рідший випадок, так. Але якщо ми говоримо про ту саму Європу, то чоловік, який у декреті, це нікого не здивує. Коли в Україні, то це вже майже герой, якщо чоловік пішов у декретну відпустку, а дружина в цей час працює. До речі, чи знаєте, чи багато таких чоловіків, які наважуються піти у декрет, і чи не важко їм психологічно, морально загалом перейняти всі обов'язки, які зазвичай, стереотип такий, що жінка має бути вдома. Тут стереотип, щоб сказала більше, що жінка вдома нічого не робить. Так? Я прийшов, а ти цілий день з роботи, а ти цілий день відпочивала. Так, ми маємо такий стереотип, але водночас в своїй практиці зустрічає досить багато зрілих родин, де батько приходить після роботи і займається дітьми, цікавиться, чим вони живуть, створює з ними якісь нові проекти, якісь нові речі. І це прекрасно, коли є така синергія, коли є така міцна взаємодія у родині. Чи важко чоловікам? А чи важко жінкам? А це питання рідко хто задає. А мені хочеться запитати, от в нас
так склалося, що останніми роками ми помічаємо таку тенденцію, що сильних і впевнених в собі бізнес-вумен, їх стає все більше. Жінки все більше беруть на себе обов'язків, йдуть працювати в сфери, в яких раніше апріорі ніхто з жінок не йшов. Чи приходять до вас такі сильні жінки, і чи плачуть вони на прийомах? От просто цікаво, наскільки вони готові відкриватися, маючи за спиною таку колосальну роботу, яку вони роблять в будь-якій сфері? Ви знаєте, жінка завжди має величезне навантаження. Вона завжди максимально включається в ту діяльність, яку вона є. Якщо це сім'я, то мусить все бути, наша українка, то в неї все мусить бути на найвищому рівні. Да? Якщо це святкова вечеря, то мусить бути обов'язково 12 страв, і ні одною менше, а навіть більше. Тому з одного боку ми такі покоління максимум, да? З другого боку можливість технічного забезпечення такої, скажімо так, самостійної жінки зростає, тому що з'явилися самі пралки, посудомийки, хатні робітниці, які дають можливість жінці розвиватися не тільки на терені родини, але як професіонала. І я захоплююся такими жінками, які дійсно, чи то вони перебувають тимчасово в декретній відпустці, чи то вони працюють і паралельно виховують дітей, які сильні і гармонійні, які не боялися прийняти цей виклик, сказати, ні, моє місце тільки кухня. Звичайно, як і кожна жінка, як і кожна людина, ми потребуємо часом підтримки, тому що все-таки відповідальність зростає, і темп, і те навантаження, яке лягає на наші плечі, неймовірне просто. Як, на вашу думку, що саме стало поштовхом до цього максималізму? Це чоловіки нас до цього довели, чи це просто щось інше відбувається? Процеси досить складні, тому що з одного боку жінка спочатку нічого не можна було, вона була просто річчю і навіть не рахувала. Да? Якщо ми візьмемо там східний світ, так і досі часом є в деяких країнах. З іншого боку, тобто вона отримала більші права, більше свободи, більшу відповідальність. Але також ми можемо говорити про те, що, скажімо так, не просто це все. Але де брати сили? Де брати сили, щоб бути суперпотужною жінкою, не опускати руки? І реально, ми просто жінки, ми багатозадачні. Чоловіки прямолінійні, і про це всі говорять, і ніхто цього не приховує, але чоловіки є розумні. І з ними теж складно вживатися. Де жінка повинна черпати енергію, незалежно від того, хто її оточує, де вона працює? Де брати сили? Ви знаєте, це така банальна фраза, але важливо подбати в першу чергу жінці про себе. Тому що, якщо ми пам'ятаємо цей банальний приклад при авіакатастрофі, хто одягає першу маску? Батьки, хтось дорослий. Тобто мати спочатку одягає маску на себе, а потім може подбати про дитину, одягнути їй маску. Якщо ми не маємо цього кисню, якщо ми не маємо ресурсу, як ми можемо дбати якісно про інших? Я говорю про такі прості речі, да? Коли ми маємо, кожен дорослий, я вважаю, мусить мати як мінімум годинку для себе. Я розумію, що в наш час... Можна роздробити, так, по 15 хвилин. Так, але це теж повага до особи, це сформування чітких меж між батьками і дітьми. Тоді ця повинна все-таки відділяється вчасно. Тобто батьки повинні мати час для себе, дбати про себе, про свій особистий простір. А чи є якісь прості життєві методи релаксу або очистити свої думки от протягом дня? Є якісь рекомендації, що ви радите своїм пацієнтам? Звичайно, є маса технологій на це скерована і не буде новою та сама та технологія mindfulness. Але, наприклад, я завжди повертаюся до того, що дуже важливо відчувати власне тіло. Наприклад, те, чого теж ми, з чим ми працюємо з нашими дітками у центрі, є ті самі методи сенсорної інтеграції, є, тобто, в чому суть? Є базові потреби тіла, відчувати своє тіло. Якщо моє тіло не є, я не є в контакті зі своїм власним тілом, я не можу функціонувати. Я мушу і якийсь масажик собі зробити, да, якусь ванночку, подихати. Є маса дихальних вправ. Ну, я кажу, сама така проста, якщо я перезбуджена, якщо я максимально втомлена. Це такий метод смішний, називається дихання по квадратику. Так? Коли ми на 4 рахунки вдихаємо, на 4 рахунки затримуємо дихання, на 4 рахунки видихаємо, і в нас є знову така пауза. Кілька повторів, навіть дітки, які мають такі тривожні напади,
цим користаються, і це їм допомагає. Зараз, як ви сказали, покоління максималістів. Це дійсно так. І часто люди у гонитві за бути таким продуктивним, використати максимум своїх можливостей, не можуть відпочивати, а коли виділяють той якусь ту годинку на відпочинок, відчувають тривогу і переживання за те, що як я могла ж використати цей час на щось продуктивне, кудись збігати, там потренуватися, почитати книгу. Як позбутися цього відчуття? Насправді тривога, вона, скажімо так, кричить майже з кожного рупора, тому що новини нас досить тривожні, ситуація в країні непроста, є війна, є ті самі перепади температури на нас впливають. Але в людини залишається оця потреба постійно щось контролювати. Але насправді не все ми можемо контролювати. І варто визнати, що є речі, які ми можемо контролювати, які не можемо, і на які можемо тільки якось дуже, скажімо так, дещо вплинути, незначно. Юлія, ми поговорили про супержінок, але чоловіча аудиторія теж хоче і про себе почути. Дуже багато сильних чоловіків, дуже багато працюють, і багато з них також переживають, але чоловіки зазвичай закривають цю енергетику, і вони не показують. Наскільки, які ключики жінка має підбирати, щоб також бути і в сім'ї, але й при тому підтримувати чоловіка, який дбає про добробут родини? Звичайно, що з одного, ми хочемо бути берегинями, ми хочемо дати максимум. Але тут важливо, щоб для чоловіка бути не матусею і не донечкою, а бути партнером. Бути відкритою і послухати, коли він цього потребує, але й не напосідати з питаннями, коли чоловік не хоче про щось говорити. Це його право і його варто поважати. До вас часто звертаються чоловіки? Наскільки я знаю, вони більш такі приховують свої емоції і звикли дійсно приховувати свої емоції. Чи до вас звертаються часто? Зверталися чоловіки, але більше як в ролі батьків. Чому? Ну, в мене така більш категорія батьків, да, і тому з цим я більше працюю. І це такий цікавий досвід, тому що чоловік до останнього тримає цю проблему, намагається якось її вирішити, і для нього попросити про допомогу – це виклик. Це і проявити свою слабкість, чого так вони не можуть і не готові більшість з них зробити. Власне, визнати власну слабкість – це є, мені здається, найбільшим проявом зрілості і сили внутрішньої. Що я не можу всього з усім впоратись, я не Господь Бог. Просто багато чоловіків, коли, я просто знаю такі випадки, коли дружина пропонує піти до психолога, поговорити не про когось конкретно, а про стосунки, він каже, мені не потрібно, у мене все гаразд. В цьому випадку я вважаю, що зазвичай той, хто ініціює похід до психолога, так, повинен до нього піти. Сам? Сам. Угу. Тому що це така проекція запиту, так? Тобі потрібно попрацювати з психологом. Ні, мені потрібно попрацювати з психологом, щоб я могла приймати твої недоліки. Цікаво. А чи часто до вас звертаються з дітьми? Також діти дуже вразливі, і часто в них бувають такі психологічні, якісь морально їм важко, але знову ж таки вони бояться зізнатися батькам, аби вони не подумали про них якось погано, не насварили, можливо. Звичайно, з дітьми звертаються батьки набагато частіше. І знову ж таки, тут іноді спрацьовує цей момент проекції. Не, я не справляюся як мати, і мені потрібен відпочинок, але зробіть щось з моєю дитиною. Так? Але я, звичайно, жартую, тому що проблеми, звичайно, в нашому суспільстві досить складні. І це проблеми булінгу, і це проблеми такої стосунків у родині, які відображаються на дитині. Бо, як кажуть, що дитина – це дзеркало сім'ї. Якщо у родині є якісь проблеми, дитина завжди приймає це на себе, бере цю відповідальність. І зрозуміло, з дітками працювати в цьому плані дещо важче, тому що вони не завжди можуть сказати, що їх болить конкретно. А часом це проявляється через таку психосоматику, там дитинка починає чи задихатися, чи є труднощі з навчанням, труднощі з поведінкою у школі.
насправді ці проблеми набагато глибші. А щоб не закривалися діти, що потрібно в першу чергу робити батькам, щоб вони не приховували, не боялися сказати? Важливо завжди вміти довірливо розмовляти з дітьми. І тут, не знаю, для мене завжди був прикладом мій дідусь, коли мене сварили там за якийсь там поганий вчинок, там, чи за двійку принесено зі школи за поведінку, то він завжди казав, ну, просто зізнайся, і цього достатньо. Але знову ж таки, сходити до психолога дитині – це ж рішення батьків. Дитина сама не проявить, я думаю, ініціативу і не скаже, мам, ідемо до психолога, в мене проблеми. Чи не сприймається це як перекладання, можливо, відповідальності або… примусове щось. Так, так, примусово, можливо. Звичайно, іноді підлітки, для яких характерно такий тип трохи протестної поведінки, так? І для них є референтною групою, власне, їхні однолітки, і тут приводять до якогось психолога, а часом це енний психолог. Я завжди кажу так, що якщо батьки змінюють свою поведінку, змінюються поведінки дітей. І в першу чергу жодна консультація не проходить без того, щоб ми переглянули від основ, починаючи від графіку дня, починаючи від кількості мультиків на день, від тих стосунків між батьками і між дитиною. Як тільки батьки починають змінювати, зменшують свій тиск, так і змінюється поведінка дитини і ставлення до батьків. І давайте на завершення поради для наших глядачів. Перш за все, хотілося б побажати нашим глядачам бачити надію. Ви знаєте, для мене період ковіду дуже тісно пов'язаний чомусь з Віктором Франклом. Він психолог, який вижив у концтаборі. Він не втратив надію попри все. Його умови були набагато разів гіршими, ніж наші. Він теж був у страшній ізоляції, в соціальній ізоляції. При цьому це була небезпека, загроза життю. Але він жив надією, що як тільки я вийду з цієї ізоляції, я піду і буду викладати на кафедрі психологію. Я піду і буду гуляти. Я піду і буду насолоджуватись життям. Тому бажаю не забувати, попри все, що відбувається в вашому житті, насолоджуйтесь життям тут і тепер. Дякуємо за такі цінні поради. Нагадаємо нашим глядачам, що до нашої студії завітала Юлія Халевич, психолог. Друзі, дякуємо, що ви були з нами. Я хочу нагадати, що у нас є YouTube-канал. Раджу вам підписуватись, тому що ми завжди найактуальніші і найцікавіші новини викладаємо саме на YouTube-каналі. І не забувайте натискати дзвіночок, аби він вас сповіщав, що на нашому YouTube-каналі вже з'явилася цікава та актуальна інформація.